щоб не так завершувати, давайте щось таке гарне, веселе, ви не можете підплескати, там, ногами підтопати, щоб не зверзнути. Ну ми не будемо казати, хто там казав, хто не скаче, той. Ми то не кажемо. А пісня для всіх нас, для всіх наших політиків, і так мовити, на злобу дня, бо пісня про те, що треба весь час думати. Думати тут про інші речі, але пісня називається «Думай, думай». Ой, думай, думай, ой, думай, думай. Думай, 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 Я не могу, я не могу.